Насправді тема слуху актуальна. В світі вважається, що близько 5% всього населення земної кулі має певні проблеми зі слухом. І ці проблеми перешкоджають людям, чи це дорослі, чи діти, вести нормальний, звичний свій спосіб життя. І от сьогодні я не буду заглиблюватись в діагностику, що, як виявляти втрати слуху. Дуже поверхнево розповім, які є види втрати слуху, тому що від цього і залежать методи відновлення. Але коротко анатомію, фізіологію слуху в різних видів, які є в нас на землі. І далі вже коротко про сучасні методи відновлення слуху. Тому що можуть бути з допомогою слухових засобів, виробів, хірургічні методи відновлення. І також саме нове, що є, що розробляється, і чого ще дуже багато всього буде попереду, це генетичні та медикаментозні методи відновлення слуху. Я з собою приніс для демонстрації деякі от, власне, засоби і вироби для відновлення слуху, тому що не знаю, чи всі бачили, хтось бачив, як виглядає слуховий апарат? О, вже більше. А кохлеарний імплант? Бачили, так? О, ну цікаво. Ну, я сподіваюся, в кінці будете задавати запитання, тому що я люблю відповідати на запитання, тому що, ну, я тут можу розказувати, скільки собі хочу, але я, власне, хочу розповісти те, що вас цікавить. І почну коротко з анатомії і фізіології. От, це наше вухо, якщо ви дивитесь на мене, і отут мої півголови моєю так забрати, то в розрізі воно виглядає так. Ось це вушна раковина, і ось це слуховий канал. І тут сірка збирається, яку не треба самим чистити. Це так. Далі йде барабанна перетинка, яка відмежовує зовнішнє вухо від середнього вуха. І ось ця слухова труба, вона з'єднує наше вухо з носом. І тому, якщо ви помічали, коли вас закладає ніс, то вам закладає вухо. І коли ви так продуєте в ніс чи позіхнете, то вам вухо розкладає. Буває таке? Буває. Це тому, що відкривається ця слухова труба і вирівнюється тиск повітря тут, тут і в носі. І от ось це наше внутрішнє вухо, яке є одночасно органом і слуху, і рівноваги. Тому що внутрішнє вухо, ця частинка відповідає за слух, за сприйняття слуху, а ось ця за нашу рівновагу. В розмірі, щоб зорієнтуватись, наскільки воно велике, це монетка маленька. Вона в діаметрі, я думаю, менше пів сантиметра, десь сантиметр, напевно. І оце співвідношення розміру ось цієї частини нашого вуха. Чому це важливо? Тому що є методи зараз в медицині, от, наприклад, стовбурові клітини, та? І стовбурові клітини дуже добре показали себе в відновленні печінки. Тому що до печінки дістатись легко. Ви вкололи, ввели, вони диференціювались, розвинулись і маєте нові клітини. А от уявіть, потрапити от сюди, ввести клітини, це набагато складніше. І тому тут нема настільки великого прогресу, як хотілося б, власне, з відновленням слуху такими методами. Ось це дуже класні фотографії, тому що насправді це наші клітинки, які відповідають за сприйняття слуху. Це от вже в внутрішньому вусі є клітини, і от ось це волосочки. Волоскові клітини вони називаються. Це важливо запам'ятати. Волоскові клітини, волоски зверху. Тому що далі будуть ще фотографії, де ви побачите, як виглядають здорові, а як виглядають уражені. І от вони, рухаючись, отак от, вони подразнюють сусідні клітини, і цим викликають певні електричні імпульси, і так ці імпульси попадають нам в мозок, і так ми чуємо. І оце клітини, які от здорові, вони тут є. Ось ця фотографія, якщо подивитись на ці волоскові клітини зверху, і подивитись, власне, тільки на оці волоски. Тому що критично це, от, власне, оці волоски, які рухаються, і рухають клітини навколо себе. Це один різновид, а це інший. І от ви знаєте, що ми чуємо високі частоти, низькі частоти, середні. Діапазон слуху хто знає який? О, супер. Правильно. Це в людини. І відповідно, в залежності від частоти, трошки відрізняється будова цих клітин. І ось так, є зовнішні клітини, ось це їх зазвичай від 3 до 5 рядів, і є внутрішні волоскові клітини. І отак вони виглядають в нормі, такі V-подібні. І ось тут вони під кожним цим V є клітинка. І от є, бачите, їх тут багато, тут, тут і тут. Це вони здорові. Але вони бувають нездорові. І от ось це порівняйте, так? Дивіться, як тут все одна за одною, все так гарно, рівно. А дивіться, одна є, двох нема, одна є, нема. Це буває ураження внутрішнього вуха, може бути спричинене ліками. Це антибіотики можуть уражати вухо. Пацієнти, хто лікується від раку, хіміотерапевтичні препарати, вони уражають слух.
Потім, ну, багато є ліків, які уражають слух. І це проявляється, власне, от цим, що уражаються от оці волоски зверху. І, відповідно, із-за цього ми вже не чуємо, тому що не створюються електричні імпульси на певних частотах. Це ви розумієте, що це не можна таке зробити і продіагностувати в здорової людини. Ну, в будь-якої людини, живої. Це треба вже, це можна зробити тільки в людини чи в тварини, яка вже померла, тому що треба взяти матеріал і, відповідно, його дослідити під мікроскопом. В тому от складність ще діагностики, тому що, знову ж, та ж саме вернемось до печінки, можна зробити біопсію чи нирки, та дістатись туди. В внутрішнє вухо ви так не дістанетеся і не зможете подивитися, де які, власне, клітини уражені. Тому використовують трошки інші методи. І, на жаль, ми так побудовані. З однієї сторони, ми класно дуже побудовані, все дуже розумно. Але є створіння в природі, які якось краще від нас функціонують в плані слуху. І от, наприклад, якщо взяти ті ж самі кури, чи інші птахи, чи от... Хто знає, хто це? Хто впізнає? Хто в дитинстві ловив? Тритони. Так. Тритони – це взагалі, напевно, саме регенеруюче, не знаю, створіння на землі. Тому що в тритоні відростає все. Якщо вони щось втратили, в них воно відновиться. І те саме стосується і от цих клітин. Так само в пташок ці клітини, якщо вони їх втратили от в внутрішньому вусі, вони відновлюються. І так само в кур. Тому що ці клітини, вони функціонально і анатомічно можуть протягом життя відновлюватися і заново створюватися. В тритона взагалі всі його, він функціонально відновлюється. В людини, на жаль, такого немає. І всі наші от клітини, які в нас є в внутрішньому вусі, вони розвиваються ще до народження. І відповідно те, що отримали при народженні, те в нас залишається. Краще воно, на жаль, на даний момент ставати не може. Воно тільки може ставати гірше. Тому передчасні пологи однозначно є фактором ризику втрати слуху. Тому що якщо дитина народилася швидше, в неї могло ще не повністю сформуватися внутрішнє вухо і ці клітини. І з-за цього в нас є багато гарних функцій, але так само будова людського тіла, вона має певні от недоліки в порівнянні з іншими тваринами, які нас оточують. І як же ж відновлюють слух? Перейдемо до такого, що сучасного. І тут ділиться на те, що я спочатку казав, на ліки, засоби вироби і хірургічні методи. Якщо почати відновлення, тому що проблеми зі слухом можуть виникати, навіть якщо от у нас буває, що люди народжуються і немає вушної раковини. Та? Буває. Діти і в дорослих внаслідок травми може статися, багато випадків може бути. І цьому є рішення, тому що можна зараз, вже можуть вирощувати, бачите, вушну раковину на руці навіть. Ну, і це реально, це не фотошоп. Вушну раковину можна вирощувати, вирощують ще на мишах. І потім, коли виростили оцю вушну раковину, її видаляють зі шкіри і імплантують далі вже в ділянку, де вушної раковини немає. Це от такі методи, які є вже. І це чоловік, якщо не помиляюсь, це військовий. І от він був добровольцем і дозволив пробувати на собі це робити. Тому що вухо, вушна раковина, вона складається так, ну, хрящ всередині. І тому її виростити, в принципі, от це реально. І це, насправді, багато, досить поширена операція. За кордоном це роблять. Я не чув, щоб в Україні це робили, але це можливо. Це от те, що стосується до хірургічного відновлення слуху. Те, що зовнішні якісь дефекти. Тому що їх простіше вирішити, ніж дефекти з тими клітинами, які я показував на початку. І от якщо є проблеми вже не хірургічні, не такі дефекти зовнішні, а власне вже з клітинами, то є декілька варіантів, як можна допомогти. Зазвичай це більше стосується дітей, тому що дитина народилася, виявили в неї глухоту або глибоку втрату слуху, як допомогти їй чути. Тому що клітини працюють, але дуже погано. І для цього є на даний момент є слухові апарати, які просто підсилюють ті звуки, які попадають ззовні. Вони є дуже різні, багато хто боїться цих слухових апаратів. Це муляжі, але бачите, вони от настільки маленькі можуть бути. Можуть такі бути. Можуть трошки більші бути. Але, знову ж, слухові апарати, вони всі залежать від того, яка глибока втрата слуху і чи це дитина, чи доросла, тому що є свої особливості. Дітям, на жаль,
Такі слухові апарати не можна робити ще, тому що слуховий канал в дітей розвивається і змінюється, і тому такий слуховий апарат довелося би дуже часто змінювати, тому що форма слухового каналу змінюється і треба переробляти заново. Тому обмежуються, можна такі використовувати, ну, слухові апарати вдягаються, і пацієнти ними користуються, і в більшості навіть не можна не помітити, що вони є в людини на вусі. Тому що трубочки тоненькі, от дивіться, я не знаю, може неправильно вдягнув, але дуже видно. Бо я так дзеркало не бачу себе. Не дуже видно, так? Тому що є такі якісь стигми, люди бояться, що ой, це слухові апарати, хоча окулярами користуються багато людей. Це ті самі окуляри, тільки набагато технологічно складніші. І так само в їхньому налаштуванні багато більше є речей, які треба враховувати. Налаштовувати слухові апарати – це так само мистецтво, з однієї сторони. Друге, що можна, і що також набагато новіше і складніше – це кохлеарні імпланти. Є зовнішня, це внутрішня частина, а це зовнішня частина. Ось ця частина імплантується в вухо. Тут, знову ж, ви не дуже побачите. Ось це вводиться в внутрішнє вухо, там, де от оці клітинки, оця кінець цього електроду. А ось це, грубо кажучи, теж той самий слуховий апарат. Ось це ззовні фіксується, це всередині. І через з цього приладу звуки оцифровуються, передаються на електрод. І цей електрод напряму подразнює слуховий нерв. І відповідно так вже чи дитина, чи доросла людина вже чує звуки. Розумієте, що такі прилади, вони ніколи вам не відтворять природні звуки, які ми чуємо своїми вухами. Тому технологічно, в плані засобів, виробів, технології йдуть вперед. Якщо раніше слухові апарати могли працювати тільки між собою, от з однієї сторони слуховий апарат, і якщо б з іншої сторони їх можна з'єднувати, то зараз, ну, на жаль, тільки є один виробник, але працює, він робить так, що з однієї сторони може бути слуховий апарат, а з іншої сторони кохлеарний імплант, і вони між собою взаємодіють, і дитина, тому що найчастіше це в дітей така потреба є, чує з усіх сторін звук, і відповідно це допомагає і орієнтуватися, і чути краще, і результати мовні потім краще. Тому досягнення технологічні, звичайно, вони є, і вони, як на мене, дуже потужні. Тому що, уявіть, від стану, коли ти абсолютно глухий, і ти нічого не чуєш навколо, ти попадаєш в світ, наповнений звуками. Та вони можуть відрізнятися по якості, але все рівно ти чуєш. Це, що стосується засобів виробів. І останнє, це от, власне, ми такі лікувальні засоби, ліки, генетичні дослідження, тому що багато науковців працюють над, щоб придумати, як відновити ці клітини. Тому що вони заново не створюються протягом життя, і можна тоді, можна втрутитися в життєвий цикл клітин, тому що кожна наша клітинка, вона запрограмована на певний цикл життя, що вона має прожити при ідеальних умовах, я не знаю, 100 років, 120 років. Далі по життю, чим більше шкідливих впливів, то ця тривалість зменшується і зменшується. Інколи вони можуть зразу бути уражені. І науковці працюють над тим, щоб, власне, втрутитись в цей цикл життя і змінити от цей цикл запрограмованої смерті клітини, щоб вони жили довше. Це одне. Але, знову ж, успіхів великих зараз в цьому немає, таких масових, щоб можна було це запустити на масове використання. І друге, що це, знову ж, ті ж стовбурові клітини, які намагаються знайти метод, як їх ввести внутрішнє вухо, щоб вони там диференціювались і перетворились, власне, в ці клітини внутрішнього вуха, ці волоскові клітини. Є один метод, хороший метод, це з допомогою вірусів, але віруси мають свої побічні дії. І вони доносять туди ці стовбурові клітини, вони починають розвиватися, але через деякий час сам вірус починає вже негативно впливати. Ну, і є ліки, є один препарат, який зараз використовується не тільки в відновлені слуху, але й в антиейджинговій терапії і все, що стосується відновлення регенерації, але, знову ж, на жаль, ще якихось таких визначних результатів, які могли би дозволити його використовувати масово, немає. Дякую за увагу. Це так коротко про основне і буду вдячний за ваші запитання. Так. Я от постійно слухав на протяжении долгого времени, но как-то не углублялся, я от вас тоже услышал, что нельзя ухо мануально, там, пальцем в него лезть и орец серый чистить. Можете рассказать, почему? Ось є в ухо слуховий канал, тут є залози, які виробляють захисні речовини.
І вони виробляють їх стільки, скільки нам їх потрібно, в тому числі і сірку. Як тільки ми починаємо механічно подразнювати свій слуховий канал, ці речовини ви їх не чистите, а ви їх втрамбовуєте в шкіру, і це таким чином ще більше їх подразнюєте. І навіть якщо тут є якась сірка, і ви починаєте вушною ватною паличкою її чистити, ви можете, ви ризикуєте її не вичистити, а більше пропхати її ще глибше і травмувати барабанну перетинку. Я от бачив пацієнтів, кого, хто травмував собі барабанну перетинку цими ватними паличками. Тому це тут більше ризиків, ніж користі від цього. Ну і знову ж, і організм наш класно побудований, шкіра, яка тут росте, вона росте циркулярно в напрямку до виходу з вуха. Тому все, що вся шкіра, яка злущується, все, що є в вусі, вона росте в напрямку до виходу з вуха. І кожен наш рух, коли ми жуємо, розмовляємо, то це так само допомагає виходу з слухового каналу цих речовин. Тому в звичайних умовах немає потреби самому чистити собі вуха. Звичайно, ми живемо в світі, коли навколо нас багато машин, пилу, бруду, звуків, і це все подразнює і збільшує кількість речовин, які виробляються в вусі. Тому краще звернутися до лікаря, щоб подивитись, чи є зайва сірка, чи немає, і почистити. І не ризикувати собі. А якщо йде мова про дітей, і ви хочете дитині почистити вуха, то максимум можна робити те, що ви чистите там, де бачите. Якщо ви не бачите, то далі вже не пхаєте. Якщо зверху щось, отак, те, що у вас під контролем зору, то можете витерти. І відповів на запитання? Чи... Так, так, все. Супер. Та. В мене питання. Як у любителя слухати музику гучно, в мене є два дуже питання, які мене турбують. Перше, чи правдивим є твердження про те, що навушники, які прямо отакі вакуумні, типу, я більш підвину за такі. А по-друге, що робити в старості, коли дуже довго і багато і гучно слухав музику? Це актуальні питання дуже, особливо в наш час. Є навіть таке поняття, як рекреаційний шум, і який призводить до втрати слуху. Перше, по навушниках. Такі навушники і ті, що повністю гуртають, вони дійсно найменш шкідливі, тому що вони подразнюють наші вуха суто акустично. Тому що ті навушники, які ви вкладаєте всередину, і от навіть ті ж самі слухові апарати, вони подразнюють вухо і механічно. Тому воно, окрім акустичного подразнення, то відповідь поставили, і воно бум-бум-бум-бум-бум. Звук і ще й механіка, та, і вона тре. Це те саме, що ви постійно би терли. А якщо музику ви слухаєте гучно, то ці навушники вони починають так само трошки там вібрувати. То воно ну, постійно подразнює слуховий канал. І цим збільшує кількість от цих речовин, які виділяються. З приводу гучної музики, чи впливає це на слух? Так, впливає, але є два ключових моменти. Тривалість і гучність. Можна буквально за там, секунду втратити слух від дуже гучного звуку. От якщо ви будете стояти там 10 метрів, де буде взлітати реактивний літак, ви можете втратити слух. А якщо ви будете там 8 годин пилисосити, ну там на 9-ту годину це так само є ризик втрати слуху, тому що в таких побутових виробів також є певні рівні шуму, і якщо досить тривало бути в такому, в експозиції біля таких виробів, то це також може призвести до втрати слуху. Тому зараз телефони регулюють звук, можна налаштовувати гучність. І, в принципі, рекомендації такі возівські, всі організації здоров'я рекомендують, що там в певних межах. Але якщо слухати гучно і довго, то через деякий час втрата слуху буде. Особливо це професійна втрата слуху також буває, хто працює над підприємствах, де станки працюють, пилорами, шахти, ну багато є людей, в кого має професійні ризики в плані втрати слуху. Дякую. Ще так. Питання? Що робити з тим, що, наприклад, коли ти часто літаєш в літаках, то потім ти півдня не можеш або погано чуєш, або в тебе враження, наче ти під водою. Це те, що я казав, через порушення балансу тиску повітря в зовнішньому вусі, середньому і в носі. І в носоглотці, тому рекомендують перед взльотом і перед посадкою закапати судинозвужуючі краплі в ніс, щоб зняти набряк. І тоді легше проходить цей процес взльоту і падіння. Падіння, кажу. Взльоту і посадки. І посадки. Тому так. І так само ви можете мануально, можете руками ось такі рухи, ну, натискати, такий вакуумний масаж робити і продувати. Ніс. Закриваєте ніс і дуєте, і повітря під тиском
Із-за того, що йому нема куди сюди вийти, воно йде сюди і відкриває слухову трубу механічно і допомагає розкласти вухо. А так то краплі, але перед взльотом і перед посадкою. А якщо ми кажемо про пірнання за акваланг? Тут ви, на жаль, не дуже допоможете, тому що, знову ж, це баротравма може бути і різниця тисків. Тут може і раптово втрати. Це порівняння до мене пацієнт прийшов колись, йому попало сніжкою в вухо, і за цього в нього, і за різкої зміни тиску в нього тріснула барабанна перетинка, тому що йому сніжкою сильно, такою мокрою сніжкою, так добре попали в вухо, і в нього через, власне, різницю, різку тиску тут і тут, барабанна перетинка розірвалась. У мене ще два запитання. Чи може барабанна перетинка якісь невеликі пошкодження регенерувати? І чи оці імпланти, чи їх використовують тільки при повній втраті слуху? Дякую. Дуже важливі запитання. Практичні такі медичні. Можуть, барабанні перетинки можуть заростатись, але вони зростаються краще в дітей, ніж в дорослих. І менші дефекти, само собою, краще заростають, ніж більші. Якщо вона не заросла в перший місяць, максимум два, то вона швидше всього і не заросте вже. Тому це таке, це реально, але відповідно треба певних умов дотримувати, щоб сухе вухо, щоб не потрапляла вода, пил, бруд. Це вже такі деталі. А з приводу другого вашого запитання, то кохлеарні імпланти при глибокій втраті слуху, при середній втраті слуху не рекомендують, тому що є певні покази до кохлеарної імплантації, і це є глибока втрата слуху або повна глухота. Ну, але тут треба знову ж зважувати, є імпланти, а якщо втрата слуху є, і вона компенсується слуховими апаратами, то для чого ризикувати операціями, так? Тому що є багато, ну, своїх ризиків також. І навіть же, якщо говорити про фінансове питання, то найкращі слухові апарати коштують два, самі-самі дорогі, можуть обійтись в 120 тисяч гривень, а один кохлеарний імплант – 25-30 тисяч євро. Сам імплант. Тому, ну, тобто технології не можуть дешево коштувати.